Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер мене баби, тепер ми справжній батальйон. Ось із такими жартівливими піснями аматорський колектив «Батальйон краси» гастролює Хмельниччиною. Колективу, а це 7 осіб, майже 3 роки. Разом із волонтерами із Яславського району вони допомагають у зборі коштів для атовців. Ми їздили в Тернопільську область, у село Кривчики. Там було День села, нас запросили разом з козаками. Хлопці показували козачата свої всі, самистецтво з великої радощі. Ми співали пісні, розвеселяли народ. До волонтерства долучились учні Великорадогощанської школи. Попри свій вік, діти розуміють, що на сході країни війна, тому й вирішили допомагати українським військовим. Неодноразово проводили ярмарки у школі, вилучені кошти перераховували атовцям. Цього разу передали особливе прохання. Я передавала прапор для воїнів АТО, щоб його підписали і передали нам своїм підписом. Волонтерський рух в Ізяславському районі розпочався з 2014 року. За цей час вже передали на схід 3 автомобілі УАЗ. Чи не щомісяця відправляють провізію та необхідні атовцям речі. Цього разу за вилучені кошти сформували черговий транш. Сьогодні ми передаємо в зону АТО, це теплі речі, передаємо дещо з продуктів, також цигарки і буде закуплений генератор. Уже найближчим часом отримане від волонтерів відвезуть добровольчому батальйону, котрий входить до оборони Авдіївки. Ця передача йде іменно в батальйон «Санти», який знаходиться, входить в оборону промзони Авдіївки. І це так, це є адресна допомога в один батальйон, в якому знаходився я от останній місяць. Ще діти дали прапор України, щоб наш батальйон підписав і вернув її назад. Я гадаю, на наступний тиждень вони зможуть отримати вже якби подяку звідти, от іменно від тих воїнів, які знаходяться в Авдіївці. Поки матеріал готувався до ефіру, волонтерам вдалося закупити генератор. Кошти надав тамтешній приватний підприємець. Дарина Денисенко, Юрій Чорний з Ізяславського району для інформаційного випуску.